Говорят о том, что Запад уже устал от проблем Украины и хочет поскорее уже хоть как-то отрегулировать вопрос войны на востоке Украины. Каким бы это ни было способом. Ні, Захід втомився. Є чіткі заяви Макрона, що війна є небезпечною для Європи, в Європі, яка відбувається, бо Україна є частиною європейського суспільства, частиною європейського економічного простору. Про це неодноразово заявляли і президент Франції, і міністр закордонних справ, і відповідні чиновники, які займаються українськими напрямками, заявляли це на меншому рівні, на нижчому рівні, але не менш голосно. Але це і відчувається втома, звісно, вона є, бо стільки років триває конфлікт, який ніяк не розв'язується. Завжди половинчата позиція самої України, яка оголошує про те, що територія окупована, але не розриває з окупантом дипломатичних стосунків. Тобто не демонструє своєї рішучості ні тоді, ні зараз. Тому, звісно, втома існує, але ця втома, ви знаєте, може сказати, що існує втома від демократії, правда? Може, у когось і існує, і вони по-інакшому реагують, але генерально Україна лишається суб'єктом європейських інтересів.